Oni pochodять з Білої води. Tylko nas приправдання tu Лілія з товариства. Перекладуть знімки. А powiedzcie mi, jak się nazywacie? Василь. Василь. Коновал. Коновал. Так. А хто вас припровадив? Лілія. Ага. А хто того ще там був? Яка то Оля з наших? Та Сурняк? Є Сурняк в товаристві? У мене Є, ще- є. Лілія до вас дзвонила, так. Так. Коли сте ще вродили, пане Василь. Василь? Котрого року? 27. В Білій воді? Так, Білий Вой. 27. То сте 10 років молодші від мого няня. Угу. Кілько сте мали років, як сте ще оженили? 21. То ж було в 48 році. 48. На другий рік буде 60. А де було весілля? В Зимній Возі. То наше село коло Рудної, коло Львова. Так. Але то Зимна Вода, там церква. Так що там є дуже лемків, правда? Так, Зимний Вода. Меляниче, Поша. Ні, там є тільки не з нашого села, там є більше. Там, А надміньте, як родини і odkąd вони приїхали з Польщі. прошу. Powiedzcie mi прізвища тих родин, котрі пам'ятаєте, що мешкають в Зимній Оля, воді. ти знаєш, я знаю з нашого села. Ну, powiedzcie mi, хто там з вашого села є. Там Коновало було щось. Ти кажи, Кир'ян Коновал, Дмитро Коновал, Павло Коновал, Єва Суміляс. Ну, знаєш, Микола Галайда, то він ще так і писав. Пані Олю, робте нам ту закуску, а я до вас прийду і пізніше будемо сидіти з годину, і я вас награм так само, добре? Добре, добре. А тепер того вашого мужа попитам, Добре, що добре. пам'ятає, то награмо. Найгада. Гадайте, powiedzcie mi dasz to. Та що буду, що пам'ятам? Ну так. За що? Василь, та треба гадати. Na 21 років сте się ożenili. Так. Так, та сте мали з 27-го, а приїхаєте тут в 45-м? 45-му. Ну, ми приїхали на Донбас, нас вивезли. Маєте 18 років. Так, Тоді, так. як сте тут приїхали. Що пам'ятаєте? Чи сте знали, що вас будуть виганяти, чи сте ще записали? Ну, та де ми знали, що нас будуть виганяти? Ну, а потім вже та воно. Прийшли як комісари, Привезли нас там в село. але в Білій воді були як що намовляли ще записувати, Агенти, Василь, агенти. Ні, та нікого такого не А було. як не було, ой, комісар той що робив? Хто? Комісар. Що не було? не були в русських мундурах. Був русський комісар, ти не Василь, ти там. Та той комісар, що був. Ну, а Григорчак му помагав. Так, а Григорчак Ну, теж я говорю, вчителем що був, а він так агітував, так теж. Так. Так. І кілька людей згодилося з села виїхати на схід. Пів села. Ніхто ще не згадував, бо казали, що там ми не маємо це там робити. Бо каже, ми люди з гір, ми там не знаємо, що робити. Ми не пали. Ну а і так, виїхали сте, га? Кілька родин виїхало тоді з вами. Виїхали, трохи виїхали, Та трохи. де ж зо 100 родин виїхало, певно, тоді? Ні, Оля? Що? Ну, тоді з нами, що разом ми виїхали з села, а решта остало там. Powiedzcie mi, jak pamiętacie to, де вас брали на потяг, на паровоз? Новий сон. До Нового Сончу вас гнали? Так. Чи Ну, маєте... фірами відвезли до Нового Сонцю. Чи wszystkie сте поїхали одним поїздом, чи було Так, тим дуже поїздом, транспортів? ну, товарний поїзд, вагони. Ну, а там дах трохи зробили, мали доски, та дах зробили. А коли нас тримали в санчу вкадай, як і дощ був. Ja do was przyjду. Także wszystkie z waszego sela piszli na raz na wschód? Так. Це от то, що зістали, а то всі на один поїзд. І в одне село там. Де вас взяли на wschód? Ворохолоградська область, станція Сверловка, To а może тепер Луганська? Лілія? Луганська, так. Ворошов? Луганськ? Ворошиловградська, ні? Ворохолоградська, то
Дніпропетровська? Я кажу Луганська. Я думав, що це Лу- Луганська. Я не. Тепер зараз перейменували на Луганську. так, Луганська, так. То було село. І там в одно село Як це то село називало? Бирюкова. Бирюкова. А пам'ятаєте районове місто? А район був Свердловський. Добре. Так, Свердловський. І wszystko сте пішли до того самого А села, станція. Березовка. Та там дві родини на інше село їх забрали, там що на фіри брали цього. Фірами, як фіри, биками що везли. Ці безстарки, як нас Розвозили звали, вас. так. Ага. Ой, там нас привезли в село. Там було 6 колгоспів, то село було велике. І як? Сподобало вам się там? Нас дали на колхозний двір. Там були телята, то до телята взяли до стайні, а нам дали то до комишка. От татові, а ну щоб цього не. Сестра, брат, ще молодший був. І як то ваш няньо і мама прийняли? Плакали? А що було? Żałowali, że Ну, пішли? а як же? No opowiedzcie mi to. Ну, як не жалували, звісно, в Америку їздили гроші заробити, щоб поле купити дітям. Tak. Ja za to was хочу też o was o to popytати, że to, żeby wam nie było to na sumieniu, żeby ludzie drugi widzieli, jakby to ciężko przeżywali. О, Кілька разів їздили няню до Америки, 2 рази їздили. Приїхали, поле купили. І все. a nie pamiętacie w jakim roku він їздив до Америки? Było першим війною світовим чи ж по? В цьому. В 12-му, знаю, що були в 12-му, бо якраз старший син народився. І перед тим були, ну не знаю. To перед першим війною світовим, так. Що не буду говорити. Не знаю. I що, як няню верну купив собі більше землі, чи собі накрив хижу блахом? Де то гроші пішли? Землі купив, ну і хату побудував. 2 навіть. Одна ще того стала, ну була накрита. Ото у нас дерев'яні все хата була. Була накрита вже тільки, в неї ніхто не жив більше. То потім брат мав йти собі зрихтувати і жити там. Поставив собі нову хижу і навіть в неї ніхто не мешкав. Ні, в одній то не мешкав ніхто, а тут то накрили дахівком, ну, мали гроші. Ну, то, хто мав гроші, то вже, а так то все накривали ґрунтами, наш хат. Можна буде дати? І ще ні, гарбату? і ще ні, і Ще ще ні. ні. Дякую. трошки, так. І ще горяче. Добре. А, маєте як братів, сестер? Оповідьте, як się називали. Самий старший брат був Іван. От з 13-го року. Брат другий був з 15-го. Брат один в прошлому році в Польщі помер. Він не виїхав, бо був в Німеччині. А як вернувся, то вже нас не було. І він зістав, пішов на господарку татову. І сестра, той, що був в Німеччині, з 19-го року був. Сестра з 22-го. Ну, вона померла вже у Львові. О, а ще був молодший від мене брат з 29-го року. То тут в Оборошині, в лісі, пас худобу, служив господарю, пас корова. І там, знаєш, міну якось, ну, противотанкова, того розбирали. І їх 3 хлопців було, і всі 3 стали вбити. 46 році. Як ми приїхали, так служити правові. A to już było tu na zachodzie Ukrainy? Тут, у Львові, то Опорошин, Ворошин. коло Львова тут ближче. To znaczy, że wy десь po rocziste wtekły tam z Lugańszczyny? А звідти ми зразу на другий рік ми з Донбасу зразу в
втікали, як хто міг, там, на товарні поїзди. 2-3 родини, 2-3 родини вже тут ближче границі до Львова, а тут вже далі не пускали. А тут ще були хати так, ну, без вікон, бо поляки уїжджали. Так, в ці хати, так. А потім вже по селах трохи ще розійшли, щоб якось жити, то Czy ste się rozpisywali z tymi rodzinami, które się wyszły tam w Dzierżyńsku? Czy jak to było rejon? Obłaść? Свердловськ. Свердловська, так? Свердловський, так. Aha, Luhańska. Luhański te proobłaść. Czy wy Tak. tam pisali jedno do drugiego, że no idźcie tu może lepsze, albo się chyża najdę, wtikajcie na wschód, na zachód. А на заході ми тут не мали нікого, в Польщі тільки. Щоб Василь, вони тебе питають там, де ми були на Донбасі. Tak, czy ste pisali do tych ludzi na Donbasie, że wtikajcie jak możecie, bo tu lepsze. Та ми переважно всі, вони всі повсікали звідти. Що ж 3 родини там остало, вони мали за що вже, щоб на дорогу, щоб їсти купити, бо на провін. Czy oni wtikały z nadzieją, że może się do Polski doberą? Ну, там з такою надією ми втікали, що перейдемо з поляками якось цього, Granicy. до Польщі назад. Także późniejsze ste się znały jedne z drugimi, choć ste nie były w tym samym seli, że ste, tu były drugie А rodziny. тут ми вже переважно вже знайомилися, теж вже так. От. Чи так котрі з то тих вже родин? в Самбір, деякі поїхали, вже там собі знайшли місце, то в Красне, тут коло Львова, і в Тарнополі там остали ще деякі. Ну кожен раз, деяк хто зміг, так і ну, і зразу деякі вже на роботу. Тут у Львові то вже ще відкривали того заводу, там вже в нас брали один завод метал. Тут саме більше було переселенців, тому що такий начальник відділу кадрів був, він брав документи і паспорта виробляв. Вроді був москаль, але він за нашими людьми дуже такий він. Ну, переважно всі здавали документи, і кожен, і на роботу брав. Василь, ти скажи за зуби, як нам на Пірогова зуби узнала. А, За ну хто мав, а хто не мав якихось документів, так на поліклініку, ну в лікарню. Ну і лікар определяв, дивився того, як корови на зуби, і определяв року. Ви сказали стільки років? Ну стільки записав, але на зуби ще дивився. По зубах узнав, як корову, чи має 2 роки. Czy 3 konia. роки. Ну і так давали справку, і потім паспорта видавали. A paszporty były bardzo ważne. О, Maty paszport, tak? так, а так на роботу не приймали вже. То. А так вже робиш 2-3 неділі без паспорта, а потім вже паспорт вже треба було. Powiedzcie mi pro swoje dzieci. Прошу? Про свої діти. Маєте діти? Сина, дочку. І внуки, і діти, кажуть. Маємо цього. Ну, повіться трошки. Ну що про свої Тільки мати синів. Та 2 синів. Як się Дочка, nazywają? Роман і Андрій. Роман і Андрій. Ну і внук Василь теж. Внучка Оля. Невістка. Ну, невістка, вже правнучка є. О, та що, Де сте працювали більше, ну, дуже років в вашому житті? Де сте найбільше робили? робив завод метал ковалем, ну, молотобойцем ковалем. О. Потім пішов учеником на 125-й, ну, завод, це був Ленін, потім Леніна став, а там був 125-й воєнний завод, то близько було. Ну, я там пішов токаром, ну, учеником, потім там проробив. Токаром ночі менше років. Так, ну, робив учеником, потім токаром, а пізніше вже пішов на іншу роботу, вже завод металіст, цього. Ну, там виробляли ще в потреб, то була як фірма, тепер сказати. Там ЖД переважно робили начальниками, там було вже ліпше, бо не стільки станків було,
там мав 6 автоматів і треба було дуже багато робити. А тут вже з ожидань було ліпше робити. A czemu? Ну як чого? Бо людина чи відпроситися треба, чи що. Ну відпустив. А москаль не відпустив і все. Я робив що то 18 років. І я потім, і були і москалі деякі. І був, потім був, що правда, теж скажу, наш українець, начальником цеха. Як Новий рік Василя, то я все время писав заяву, щоб мене відпустили. Не то, що новий, але Василя. Ну, хтось прийшов в гості, то все. Мене все время відпускали. А потім той друг такий з другого бужа. Я заяву написав, він мене не відпустив. Каже, я кажу, Роман Петрович, я все одно на роботу не вийду. Каже, всі мене відпускали, а ви мене чого не вийду. Попробуй не вийти. Ну я не вийшов все одно. Ну що буде, я не хворів. Ні разу на больничному за ці роки не був, наприклад. Прогулів не мав, п'янства не мав. І я не вийшов на роботу. Ви мене в другий день вже стінгазета, колючка. Вже я ще напив, вже ще там валяю. Прогресивку зняв. Строгий виговор дав. 3 наказання за 1 гріх. Я кажу, ну і що з того? А я заяву на розчет. Я вже і так мав уйти, бо я вже мав місце тут навіть ближче і менше робота, а гроші більше, зарплата трошки більше. І він що робити? До директора. Визиває мене директор, прощає мені. То ліквідує, то каже, то не буде записано ніде, що того стінгазета, виговору не буде, прогресивку ми тобі вертаємо двойною. Я говорю, хоч 5 разів стільки прогресивку дайте. Я сказав, каже, опозорили ви мене все. Ну і я розчитався. Piszą. І пішов, та й все. To пішов на другий завод. Wy z domu Szymczak, tak? Так, A так. wyszłyście za mąż za Конувалова. za Konowala, z którym my tепер Так. скінчили висідувати. Так, так. Ви дуже більше пам'ятаєте, як то було перед війном. Powiedzcie mi troszkę про ваше весілля. Як сте się zapoznali, де весілля То було? весілля ту було, ту за весілля ніцо таке дати. Тому що ту ми весілля таке робили, бо то було в 48-му році, а ми приїхали в 46-му, ту ми ще тирали, так як ті зараз приблуди коло мусорів, бо не було ні хати, не було, нічого не було. Не мали, ми приїхали ми на вокзал, то нас циганами називали. Не людьми, а циганами, бо ми були обмурцані, бо ми їхали на товарняках, на платформах, де попало. Жміренці ми були там на музлики, де кому повитягували, в Хвастовій почали, де це було, то покрали, бо то був злодій, а ми що мали? В хустці там в якійсь шматі зав'язані, і то вирвали з рук. Ну, приїхали тут без нічого, де якась ще копійка ще остала, як було прив'язане тут на грудях, ну то ще хліба купило. А так, ну то виходило всяко, виходило так, що навіть ми, були такі часи, що ми, його тато, ми в Америці були, але прийшлося по жебрах йти. По жебрах ми йшли, але красти ми не йшли. Красти ми не йшли, виплакали ми ще, сльозами ми повечеряли, але красти ми ніде, ніхто, нічого. А тут на такій була вулиця пуста, і так прийшла одна полька, виїжджала вже до Польщі, а нас там цосі 5-6 родин, зараз почта, там був польський дом. Прийшла і дивиться, патрить на нас, ми тако мурцяни, діти плачуть, уші по нас ходять. Вона каже, матко боска, люди, та як же ви будете жити, як ви бідні, може і мене таке нещастя чека. Там пішла, принесла мідницю, принесла баняк,
нагріти воду, помити, то трошки, щоб ми ще хоч чуть-чуть, щоб на душу не їли. Ну а потім так помалу, та й ту ми пішли грядку полоти, то ми пішли десь бульбу підчекати. І так помалу, бо ми в марцю виїхали з Донбасу. От там з Волошовограду, а то зараз Луганськ. А наш рідний вуйко, мамін брат, поїхав перед нами десь в лютому. І в п'ятницях під Добромілем там погмірали. І навіть їх на цмінтару не похоронили. Люди, бо казали, що вони мають тиф, то ми на цмінтарі їх не будемо хоронити. А похоронили їх під цмінтар, під муром. Під муром їх там по часі 5 родин. Я пам'ятам Шишака Павла, Вуйко Шимчак, teraz Підушку Олю, другого Шимчака Івана Шума, і чого, і ще то, хто-то там з ними поїхав, ну, байка. Ну, 5 родин, то пам'ятам, добрі вже повмирали там, і навіть не в доски, а так просто скинули в яму і все, без ніякого, хоч би соломи були, послали їм. І там ніхто навіть і сліду już pewnie teraz нема, бо деяка już нет кому там, бо нет, ну, по Вуйкові Варшаві нет нікого. To było w 46 roці? То було, так, в 46-му році було так, навесні десь конець лютого було. Бо вони виїхали, чекали так люди. От там, в Луганську, бо то був Волошовоград, там ще остало той, що не мав вже копійки і не мав цього лишити комусь, щоб йому дав якось. 3 родини. Так, на Стаховій. Ми були село Берікова, вони, Берікова. А тих людей там десь на Стахову. Приїхали, привезли нас в тих вагонах, везли. 2 людей ще загубило по дорозі. Шимчак Кондрат ще загубив. І Суміля Сєва ще загубила в дорозі. Привезли нас там, висипали з тих гарбів, з биками нас привезли туди до села, як нас потягнув, каже, ну все, вже пошли дня, каже, ваша станція на Довжанці. Висадили всіх, як тих котів. І приїхали ми до села, ні хат, ні нічого. Do którego sela? До Берекової ми приїхали. До Берекової ми приїхали, рано підійшов той председатель, ну і декого в сільсовєт, в контору, до підвалу, такий як парник там був, до того підвалу ми були там. Декого навіть до церкви щили. Ми кажемо, ми в церкві не согласні. Церква була без даху. Без даху. До чого? До школи позаселяли деяких. Деяких так, де хлоп і син в армії загинув, баба сама підселили. А одним корову відразу вкрали на другу ніч. Там в Данькові з Вишньовкинця. Та от рано. А хто мав 2 кімнати, та й вселили, і все, на силу. На селу. І рано так прийшов, позаписував нас і каже, будете працювати в колгоспі. Ну і що? Та як пішли ми до того колгоспу, дали, значить, ложку столову на кришку з баньки меду і 3 кусочки хліба, і то був сніданок рано. А в обід, то ж потім, як знали, яка група, вивезли борщ в степ. Борщ і воду в бочках. Ну то що, борщ, який то мог бути той борщ, як позбирали то ті кості, що вовки без них не подоїдали, і то м'ясо було в тому борщу. А вони камерів не мали, холодильників то мав, то м'ясо чути на пів кілометра, що ще варили. Ну і давали той борщ, але як будете його їсти, той борщ, як він туди не лізе? Смерділи. Смердів би. Якось так через якийсь час приїхав з Києва, провіраючи вже з тих, як тут ви живете, а його тато. Ми сиділи на тій соломні коло того борща, але той борщ не можете їсти. Обідали. Обідали. Та й каже, як вам ту, а його тато каже, тато ще мене питаш, як ми ту?
Та я, каже, так, каже, я мав тилю діти, і я такий зуб не бачив, як то ви мені даєте смердяче. Він що ж до них, а вони того м'ясо, шурму Каже, такі. наїжте. Наїжте то м'ясо, каже, і будеш туди людей кормити, так зробили. Небезчик тато. Він як ще, та він, видно, певно, не вірив, що його заб'ємо, бо то купа сиділа на тій соломі, там, думає, що мене наб'ють. Ну і втік. Втік і, ну що то, вовків повно було, то телята порозривали, вони то все позбирали, там полоскали, пооттинали то, і в таку комору там, а ми жили, якраз що там склад був недалеко у нас. Мед там був, то кости, то таке все. Як відкрили рану, то ще здавало вже впасти. Але з м'ясом борщ був. Але з м'ясом борщ був. Під вікно приходили, лапи на вікно, вовки, вили, страшно. То що то землянка, де там така до... Так, я пам'ятам, вже у нас був председатель Черчилль, а бригадір дядько Савко називали. А тую мельницю і маслобоню мав Хамутянський. Ну, то там фамілію запам'ятала, бо то ще приходило. Та ви знаєте, потім люди бачать, що ми ніц не маємо. Та що, одна принесе 2-3 помідори, друга принесе кусок якогось сала, третя принесе картоплю принесуть. Каже, а як ви йдете, каже, на бакшу, чи йдете десь, беріть собі кошолку на вілу і так ідіть. Там собі кинете, там вам обіщик не буде провіряв. А так в руці, як би сте несли, то вас спіймають. То ми робили ціле літо і довше ми остали в колгоспі. Всі ягоди. Ніхто ані кілограм зерна не заробив, бо ми з'їли все. Бо обід їли. Так, ну я кажу, ми За з'їли. обід. Ми з'їли все. Смердяче. Нам не дав ніхто ні копійки. To trudodni były, tak? Так, на трудодні, так, а корови наші пошліпли там, що ми довезли. Так ми їх тепло довезли, як там вода солона, полин, нема Ну, де там ще води пасти. йшли, ці Так, в тих степах воно ще. Та й так ту корову продали, і за ту корову потім приїхали. Ну так, бо треба було щось взяти там. Деякі не брали ті, що нас везли. Каже, ви і так бідні, ви вже все, ви вже... А що, на товарняках На вагонах? товарняках, на Так. платформах. На углу. На углю, так, Так. а де попало. То не дивилося, що ото де сте ще чепили, так сте їхали. Та то цуд, ми такі страсти принесли, що я кажу, мені здається зараз, що я стара і не можу, і за духу вже маю. Ну якби ще вернула там до своєї білої води, я би в тих ядловцях, в тому бережі дюру зробила, там би доживала, яку ми кару перенесла. Тож не було, ми пішли, взуття нема, стерня за комбайном, ноги наривають, ноги гниють. Мати Божа, тож не було штану, ні нічого. Там жінки прийшли, ту юбку з якоїсь шпалатки мала, попрала, ту ще простинем завернула, бо не було нічого. Каже, ми так бідуємо, бо каже, що ж каже, що каже, війна, каже, нема що ще перебрати, нема. Що позабирали на фронт, що, каже, на простині позабирали на ті, як на санітарне, то все. Боже, та там, але там люди розуміли біду. Ви знаєте? Там, як ми прийшли, то я вам кажу, то це були, помагали, то цибулину, то малому, як дитина була хора, десь якогось молочка принесла, були лагідніші. А то, як ми приїхали, то ту зараз, як вони тієї біди не знали вже на тій Україні. Czy oni się czuli, że wy tu przyszli tak jakby na ich, żeby Так вони zabierać? казали, так вони і казали. А били нас як камінням. Так, взяли, як ми де підійшли до чого, то каже, вступайте від той калітки, що ви прийшли? Що це прийшли на білий хліб? Так, як ми, будь-то... А Сафатовиця зробила. Так, а брата то так збили, що... 8 ножиць додав. Так, ми були тут так, як окупанти. І ми по сьогоднішній день так. Хто так, ви знаєте, вже чи попривикали, але так, як десь таке, то як вам таке смаркати, бо порядне ні, тільки смаркати, то скаже, ну а що ви тут є, а хто ви тут є?
То що? Ленко, переселенці, та що то є, кажуть. Чи вас Polaczkami не прозивають? Полячками там нас На прозивали. Вschoді. Так, так. Полячка, каже ми. Так, полячка. А кажуть, ну де ж ти, каже, де то ребенок буде лежати? Надо би було якусь кроватку. А я так пам'ятаю, як нині чітко кажуть, ой, то він чи там виспав би на тій кроватці. Кроватка то-то. Боже, ми не могли того язика. Ми як німці там були, ми не могли ви зустріти. не знали язика. Не знали ми язика. Треба було все так, як а там ні одного дому не було такого польського. Там не було поляків. Там не було поляків. Там був один поляк, номер 1200 село, того, Берівкова була, то один поляк був. Но він не, і то він не знав, що Що він поляк? Ні, що поляк, але що можна їхати до Польщі. Він не чув. Він не того. знав. Він А як ми приїхали, говорили, та він по-русски, по-польську знав теж. Каже, а де я поїду? Чого? Каже, Ми хто? вже, ну вже, як кажеться, Так, там так, привик з так, людьми. так. Один поляк був. А ми зараз, як ви кажемо, щоб наше товариство чи старало, хто хоче, нехай му там зараз вертає Польща за ті ліси, за землю. Хочуть наше село закупити. 500 гектарів землі хоче один закупити. То вже мій той дзвонив, каже, ти знаєш, Оля, 500 гектарів землі хоче закупити. Один якийсь там. Так, так. Я кажу, та Іменно що стільки на Білій Воді, в нашому Тільки. селі, бо нікого немає. нікого немає і дуже... Він один тільки там з начала села. І А там то дуже село гарно. рахується заповідником. Так. У нас Там бац геть село, форелі було. там заборонено їхати самоходом, машиною. Туди аж геть Там до нашого. як до півсела, а далі є, що не можна їхати. До Філіпа, до того, там можна. Так. А ми можемо їхати до кінця села. Так. Ми, що ми так як депортовані, то ми можемо машину ставити де chcemy і можемо їхати. Ми приїхали тоді, як нас було 9 років. Приїхали ми там, машину ми лишили коло води під пастильником, а самі ми до Кормані пішли. To było w 68 czy Ні, niedawno? teraz було в прошлому року. І поїхали. Ми от там йдемо всі, а пограничний летить з овцом, Собаку. застрашений. В Машина мікроавтобусі стоїть, нема нікого. а Значить, а там було вже може виїдуть, кидають і через за границю Це на через Словакію. границю ще. І він віддихнує. Ми кажемо, то наша машина, ми приїхали, ми тут жили. Ну добре. Бо я ще так їм ще настрашав, що руками махав. Że jakieś tak. Перебіжчиків. Так. Powiedzcie mi, хто між вами був, котрий почав думати, що треба там втікати на захід України, Że od tam треба було з втікати. сходу? З Росії. А так ми ще самі бунтували. Так ми ще бунтували, як і зараз в тому товаристві. Єдне ku другим кажемо, треба братися, кажу, коло весни, як буде, як вони, поїдуть машини, повезуть з Ростова. А та машини по нарости в'їхали Гружини. гружини З Німеччини. з Німеччини з товаром, а обратно вже їхали По товар. Пусте, По пусте. товар. пусти. Тому Так. переважно На тих машинах. на машинах до Києва, під Київ. Ні, на Довжанку. Чекай. Ні, але Да. їхали і далі, як машини по путі їхали знову до На Німеччини. Довжанку ми прийшли, вигрузили ми ще, бо ще до хлопців догадали з тим на вокзалі. Що поїде такий потяг, будуть вагони, ну, але зимно, але не буде ляло і курило. І хтось доніс до правительства там, що втіками. І позабирали нам хлопів. Та як, значить, де ми втіками? І кажу, документа ніякого не маємо, то ми мали в офіційному дехто. Ми кажу, документа ніякого не маємо, нічого не маємо, як ми тут будемо жити? Ми молодих передійшли. Кажу, що ми тут будемо робити?
Ну, а вони кажуть, а ви знаєте, ви розумієте, що ви робите? Ні, ми не ще не на кордоні. Ми не на кордоні. Ми йдемо, нам тут не дають хати, нам тут не дають роботи, ми не можемо жити в такому кліматі, нам корови поздихали. Ну і забрали, ми кажуть, то не вийде, ми будемо тут ночувати, кажу. Хоч ви нас тут стріляйте. Ну, вони до нас права не мали. Вони нас ніяк не прийняли. Нас зовсім ніяк не прийняли. Ну і от випустили ці хлопів, то був голова та Шовтис наш і там ще. Випустили тих хлопів, якраз під'їхав той потяг. Вони ще відвернули, як ми сідали, вже потім нам ніч не казали. І так ми доїжджали. Той потяг, але як були добре, то кажуть, ну, ми вже будемо в другу сторону їхати. То вже ми пересідали на другий. І все. Бо я не знаю, в тому теж потягу, що ми. Ми приїхали під Київ до Хвостова. Ну, то Так, і ми десь туди приїхали, Так. але ми їхали Бо на поїзд вже їхав десь в другу Пасажирський. сторону, а А ми ні. Ми цілий час аж до Львова. Ні, ми на пасажирському. А ми ні. Ми приїхали, ми як ще забрали так то та гурма, Керіян, то все, і то тот Керіян. І ми так все приїхали, так до чого аж, в Жміренці там ще комусь що, решта, пам'ятаю, що там ми що були в вкрали, так, Жміренці. покрали все. І приїхали ми так, як кажуть, голі боси. І додому далеко. А як то є, що то знімки, котрі мати, доїхають з вами? То знімки доїхали, бо то знімки були і то папері деякі ще ми мали. То ми мали поприв'язовано переважно. Запасці. Так, ту ми поприв'язували собі на брюги, так, тільки того було. А так нас не брали до ревізії, щоб ніде, тільки казали, щоб ми ще вертали. Ми, кажу, вертати ще не будемо. А так з водії ходить по вагонах, забирає валізи, як знімають, торбу Так. відкривають. Страшне, та то вас попхнув і взяв, якби винесли валізу, та то що туди було після війни, та то був страх. Попхнув вас валізу взяв і біжить. Так, а там ніхто валіз нема. Я отак от лумачка, мішка. хто там валізку. То мав валізка, то нема. Хіба Що? мав якийсь того, Дерев'яний. хто в Америці був, то Так. може мав якусь Куфер. Куфер. таку валізку. Так. А як мав, то мав куфер великий, та як його завозив. Так, так. Ми попривозили там подушку, перину, то все. І все ми попродали там тим людям, що ми привезли з собою, кілько ми взяли. А то решта плугу, то все оборона, то все поостало. Кросна. Зараз Кросна б музею ще здали. Так. Та ви знаєте, що як людина подумати, не раз як саме гірше, як лігав, а задуматися, то мамі 78 рік пішов, але як нагадну, як ми то все перенесли. Що нам Бог дав тільки сили і терпіння. То було страшне. То як подумати, то зараз всяке кіно показують, а то не бачили і не знали. Вtedy не було, żeby були, зараз показують все, свою банду показують, як вміють красти і забивати. Що син маму заб'є, тим ще хвалять, що виховання таке мами. Як сте tu вернули, тут сте не вернули до раю, то теж було, врожаю не було, то голодували люди. Та ту ж то все, то ту, де ми, ту поле було, а тут такий став був, а тут підсобне було, далі туди то ті кам'яниці, там завод був, а та не було, бо що, кобаса, то шинка були з каміння повиставляні, як то давно на вітринах, в вікнах, так? Але так не було. Видите, зубка з флячками було десь так, то зубка з флячками, то було, то носили баби по ним, коло, на базарю, щоб продавали, то зупи, то так. Хліб, як ми дістали, то чорний, то можна з нього було пірог наробити. Такий тяжкий був. І стали давати, Там були тритові. стали давати халви ще трошки до того хліба, ніби так нас підкармляли, як нас посписували, що już ми ту во Львові. А як ми йшли, мали ми йти на роботу, а треба паспорт було виробити, а не мати ніякого папер'я.
на Пірогова, ту во Львові, були врачі, і ту ми йшли, і за зубів нам роки ставили. Роки нам поставили, і вtedy ми йшли, і ж паспорт не доставали. Ну, і tu był jeden na motozawodzie, ruski, ale він już вмер на йому Бог царство небесне дасть. Переважно всіх лемків забрав. То кому ж яку міг таку роботу дав, тому гайки прибирати, тому цех підмітати, тому то робити, тому то робити, там вози виробляли ще. І всім якось дав роботу, що може було щось якось. І документи вже оформляли, паспорт. Я ходила за своє ім'я, то я ходила 10 разів пішки до Бруховича. Бо в мене було на такій картці написано Гелена. А ту, як ми розписували ще в сільраді, написано було Оля. І за ту букву я 10 разів в Бруховича ходила. І то пішка, то через торфіська і пішка. Та то, я не знаю, як ми то дожили до того, що маємо і хату. Що маємо Україну. Ну, Україна при нічому. Україна влада, а Україна хотіла бути. Та як була Ілинківщина, а що не було, воно там, де відкрили. Там же Вернімо назад до темату. No, Не будемо зараз сперечати про Україну. так. A jak było z młodzieżą albo z tymi ludźmi, którzy podostawali paszporty? Czy nie wtikają od tam w Donbas, bo mają już dokumenty, młodzież? Я і брат, сестра втекли. Od z Lwowa, tak? Ні, ще з Донбасу. Ще з Донбасу. Зо станції, як нас вигрузили, все, до неї прийшов хлопець і її взяв, а ми під дощом були цілий тиждень, вже такі мокрі, мішки на голову, все, і так плакали, сиділи ми з мамою, ще одна сестра. От, ну, а вона втікла з хлопцем до Польщі. І брат. Dali radę. Z tymi Polakami już to Так, wracają? так. Що їхали звідти з тими поляками, приїхали і в Польщі живуть до бою ще. А як нас привезли вже в то село Бирюково, то там викоміт робили, і того господаря, що там в тій хаті був, його викинули Догадай по-своєму. до стані його відкинули, а нас туди до тої хати. А в нього два сини на війні пропали. А одна дочка в шахті була, то й углем присипало. Але її прийшли роздіти, і вона встала і прийшла. Її викопали з могил. Ой. Три страхіття. Це ми зазнали, то б мене самому гіршому ворогу нищила того, що ми ж прийшли то за життя. То найбог боронить кожного. То як згадуєш сльози. Як згадує навертаються. людина, то ще знає, що то все сон був, то ще не знає, що то чоловік то міг прийти, перенести. Люди боски, нога така, як баня, а не даний врач якийсь старий, пішла до нього, там то якесь мав там таку будку, що виписував. На газеті одорвав і написав мені рецепт на газеті. І аж туди, на Сверловськ, в район, за том мазем пішла. Але написав, що ту мазь мені дали, та як, значить, видно, фронтовику, бо не платила. Бо то та бабка, що там в тій аптеці була, не надо, у вас, я то не розумію, вже документ. Вже, значить, це на документі. Ну, але правда була мать, що зараз би, певно, так і не нашо. Ту ноги гніла, цілком, бо то зостерністей після комбайну. Я помазала щось 3 рази, то одійшло так, якби його хтось застругав ногу. І все. Навіть не знати, як то Там люди добре були. Воєнна Так, ця так. мать була. No, тепер діти то не зрозуміють, бо то не переживають і не Так. віддіють. Є діти такі, що ще розуміють то. А є такі, що кажуть, що брехня. То все брехня. То каже, таке не може бути, каже. Вернімо до вашої молодості. Як ти маєш 7 років, пішешся до школи, так? Так, я мала 7 років, там ходила до школи, ще мама жила, тато був, бабця була, то там ходила до школи. Було, щоб так було, моїм так не було дітям, як не було.
Але в 11 років забрали вичима. Забрали. Не Хто знали забрав? ми. Ну так, już 11 років, то już йшло до в війну було. A, to już Niemcy przyszli. Так, то już війна була. Не знали ми, де є, де ще подів, і погнеска не знали де. Так точно, щоб повісти. Ні, чекайте, так. Потім мерла мама. Мерла мама в 42-му році. Мерли, мала мама 36 років, як померли. Так. Прийшли, забрали вуйка нашого, маминого брата, там забрали сусіда, то в ту одну ніч померли мама і тата їй забрали. Тата забрали мого. Так. І збили, то було якраз на Йордан. Збили, а нас з братом викинули до такий потичок, ішов через подвір'я, на сніг, бо то було якраз на Йордан. До снігу. Викинули нас і пса поставили німці коло нас, щоб нас ніхто не взяв за сусідів. Списали з мамою протокол, де батько. Де батько. Мама каже, я теж почала плакати, як їм чула, що бійте, забійте, я не знаю, де є. О. І ми тоді почали плакати, як то в зимі, що то колись діти так були повбирані, як тепер, пінжами були там то, і викинули, як щенята і все. Ну і потім, як ж того сусіда забрали, ну то був свідок той сусід, наш, такий 5-та хата від нас, 4-та. Ну і забрали його до санів, вуйка забрали теж, руки з Кути до Szczawnic, до Кремінала. Czy u was były to te ukraińskie sieczowyki? Policja, що працювала dla Niemcя? Ні, нас не було в нашому селі, тільки були такі, як кажуть, криємне були. Знаєте, пішов і скаржив на пляцівки, на то. Donosili na was. Доносили. Хто теля, хто порося зарізав. О, To miejscowe ludzie to robili? то робили. І було таких пару, а на Яворках повів один без ноги був. І повів, де партизани, коли мають прийти партизани. І партизанів забили коло моста, а його на другу ніч спалили живцем в стодолі. Німці. Німці. Трембач писав ще. О. Я щось то ім'я пам'ятаю. Так, Трембач, він без ноги був, так. А коло моста забили 2 партизанів. О. Czy z tego biła woda była czysto lękiwiska? Так, на ні одного поля. Чи так, один поляк. Один поляк був. Один поляк мав нашу A kilku naszych było? Rodyn? Ціле село. 120 було номер. номер. Так. Ну так. А на Чорноводі, певно, менше було. Нам- дуже. На Червоній десь було 100, певно. А на Яворках було більше. Ну, може 200 було. Так, на Яворках. Так, яворки Так. були більше. Яворки було більше. Але ми ще всі помістили в церкві. Це вам показувала Патрілиця книжку. В тій церкві. Ще помістили. Jak ste się wydawali, to ste się trzymali swoich ludzi w seli, czy ste z drugiego sela brali gazdu, albo z Jawirok? Ні, мішалися. Ну, переважно. Дівчата йшли туди, але переважно Переважно. мало, кожен в своїм селі ще старав. Кожен в своїм селі. Бо воно як прийшов, то już її називали Біловоджанка, або Біловоджанка, або Яворчанка. Już мали не Ну, було але переважно свої зо своїми. своїм. Це Ну корови. ніхто, вон на Біловоді кавалери, то були женилися, що хоч один польку взяв, ні. Ні, ніхто не брав. Вона шляхтовий вже там більше. Шляхтова вже ще, Так, шляхта вже ще мішала. Mieszała. мішала. А в Бо нас... вже рядом були поляки. Пощавниця Так. рядом була. Так. Ну, але Szczawnicя то так, я досі була теж Лемковська, на коляру вимерли люди в Szczawnicy з бабусі. А тут наші то з Біловоди на Яворку, на Чорноводу вже так женилися. А поляки, з поляками ні. Ну, а Ні, наші дівчата- зараз ще так женили, бо виходу іншого не було. Бо видиш, Філіп
Янчо той Чорноводжан, вони пільгма татую. Ну, тому що поле, Так. за поле, заради поля. Так. Jak się Niemcy cofali już w 44, czy u was front był, jak Rusko nadchodzili, czy tam nie jako... Були б тільки партизани напали. Бо у нас касарня була, так? Партизани напали на ту касарню, його брата взяли, щоб йшов підпалити касарню, і його стрину взяли. Гриця Пояцьку взяли, щоб йшли під касарню. Але німці знали, що то від партизанів то-то. То їм ніч не робили, але вони повтікали. І брат втік, і Текля втекли, і Гриць Пояцьку, а самоліт їхав, то вtedy в бункері втікали. Ну і правда, вони już потім на другий день, чи здає, już повіли, що już був нальот на не, і już виїжджати. Німці виїхали. Виїхали, під Яблунівком їм там дали чоса. Там як напали за Словаків, партизани, і там вишикли німці. Партизани були в горах коло Так, нас, ну, і, так. а треба давати. їм Треба було, то. дівчата везли Кормити їх, так. кормити їх, хліб, там пекли, там І корову. корову. Там шовти з водією. Але були також травничани, що були так злодії. Прийшли, забрали з 3 станів худобу, що, під Це вже тумарку. на самому пошлітку. Так, під тумарку. To що Polskę перш- takie bandy złodzieje przychodzili. Це злодії були, так, поляці. злодії. Таку А, ласку забрали. так, а прийшли, потім одну корову то з поляну забрали все в ліс партизани. То дійсно партизани. То Захарйово, то все пішло партизаном. Худоба. Зайнялись такого. Уці, так, все позанімали. Партизани вбили її стрика, а тата німці забрали. По сьогоднішній день не знати де. Де ще Скільки поділи. я писала кругом і в Красний Хрест, і до Кракова, ось німцями кругом Так. будинок. Вони забили десь і все. Так. Czy były takie czasy, że może się pokazywali tam to te banderівці? Ні, Українські? нас ні. Ні, Там не ні, дійшли. ні. Добре. Нас не Ні, було. в нас не було того. Нас того To не co було. za partyzantka była? Polska? Польська і руська. Та руська і польська була потім. Руська була, польська, то вже вони більше вже крали, потім як ми вже уїхали, і потім їх І, легше було. ні, już як німців збили тільки, то потім już вони між собою так само. Так. Już вони приходили, ніби, але то нас вже Польська потім і довго не того, те. руська. Ми już в маю już ми мусили їхати. Ну а що то дали? Гнояк. Дали гнояк. Ну так як то та грулю, як ще копе без старка. A rozumiem, taki wiz. Aha. Так, і навіть не дробняк, то трохи щіну возило. Але то дали, кладіть там, що хочете. To było w Czy samo? 45 roku teper? Так, так. Zaraz w Ну, я 45. вивозив. Так, так. Перші Іде дня. то на Новий Санж їхати тими коровами. To верніте трошки, як то було, руски прийшли, якась влада там була, чи що? І Як почали нас писали, комісари приходити Так, намовляти. комісари і мали своїх шоутос там мусив присутствувати. І там ще були та як секретарі, але то було безграмотне все. Та що там? Видно, що буде, давайте побільше, бо тут не буде, бо тут буде війна, бо тут буде поляки вас помордують, поляки вас позабіяють, а потім ніхто не питав. Прийшла поліція і шмаряли на фіри і все. А потім сказали, що ми добровільно виїхали і все. А була з Варшави, був кореспондент, як ми були за прошлий рік на Яверках в церкві, і підійшла до нас і питає, коло каплички, і питає, ви сте стąd? Ми кажемо так. A niech państwo powie, jak państwo wyjeżdżało, czy państwo jechało w osobowych, a to reszta wszystko w towarniakach? A ja кажу, nie, my w towarniakach z Nowego Sączu jechali, кажу. Nas do towarniaków З худобом. z chudobą, nie to, że by my mali sami wagon, ale z chudobą, z korowami. Bo my tak jechali. Pytamy, idziemy do toho, co wede ten pociąg, jedzie ten pociąg. Proszę pana, a czy długo będzie stoять tu pociąg?
A ja skąd wiem? Nie можна за водом. О, Біжить щас. там аж за том водом. Та двоє ще стратило, я ж кажу, в дорозі. Тая Сумілясева і Шемчак Кондрат. Пішли так, бо коровам треба було щіна. Так динарки ми мали, що ми щось собі там зварили, якогось щиру або якоїсь бульби. Ну то що було? Дров треба було запалити, треба було знати. А було так, що ж це все лишили. І мусили сте, бо почав де і ви, то що, хіба ми взяли, тот провін вже не доварений. Ну і все. To powiadate, czy z tych otieji chaty, czy nie, na siłę ganiali? На силу виганяли, на силу виганяли. Бо вони ж мали десь там, то казали, що потім вже розказували, що десь була бензина закопана для нас, що мають тут села спалити. А все одно вже була, як не підемо. Ну а як ж брат приїхав його, Васильєв з Німеччини, ну то там вже не питали, що підряд гнали, то вже на Що? Шльонську. Не дали нічого, абсолютно. А ще прийшли скоріше, ночі обокрали їх, позабирали, то мали добре, що була така дюра на пут, що не повала, і там за так, як доски, що не зауважили, що там ще відкривати вас пит, бо кощо був вашим, бо їх już не було хуже. Вашій хуже жив. То каже Стефка, я це мала, там повипихала на пит, а ми туно з мамом внизу і Мілік, дітсько мали було. I nie może być, żebyś nie miała co jeść, bo co dziecku dajesz jeść? Gdzie prowianty? Każe, poszł żebraty za prowiantami, poszł z drciarką, powieli i tak poszli z korzem. Ой, Боже, що то було? A Marta swoje czerewieки widziała na policji, co mała zняти їх, Які обокрали. як її обокрали, не оставили на ній ніч, лемтелю це на ній. І черев'яки таке Миколай купив і каже, Патрю, в моїх черев'яках. А co буде? Що мене задусила? To was gnali nie do Starego Sącza, do Nowego Sącza na stację, tak? Та певно так. І Новий Сонч, А не до нового торгу. а ну та Ні. безновне. До Ні. Нового торгу ні. То ми їхали Ні, з Кростенка на до Новий Санча. Сонч. До Санча. До Нового торгу ні. I było przy was wojsko dookoła? Ні, як ми już на стації були, то ні. A do stacji? А до стації так. До стації були русські. Rosyjskie wojsko. Так. А в Чавницях там щось і переговорили, бо мало бути і польське військо, але там йшли і руське з нами. До чого? Czy mogło da to wteczy z pojazdu, Ну там могло, але один другого вже не лишав. a wojsko was pilnowało też? Так, zamykało? ні, там już ні. Як już- ми już, вони знали, що то ніхто не буде там вчекав, бо вони префілізували. Значить, Вони знали, що люди вони сказали так іти, так і йшли, так як ти до якоїсь роботи, так і ми. Na granicy ukraińskiej was nie okrały? А що там було? Bo były takie, że i Ні, та там на границі тільки прийшли цього, то te chyrił czy jak? Так. то чи зброю Чи хтось не зброю віз, запитали. попатріли і В відділи. Кірові мене хотіли утопити. А що? Ага, якийсь поляк мене кинув до води, а русський офіцер скочив мене за волосся витяг. Ти не пам'ятаєш? Ні, я щось Так, там не так, пам'ятаю. так. Ззаду мене дрили, там Czy za Niemcia chodziliście do szkoły co roku? 41, 42, 43? Та то 43-й już pewnie w szkole u nas nie było. Już uczytel wciekł. Так. My go na Ликманову ми го відпровадили. Та ні, та ходили, та Ні, в 41-й ми вже не ходили. В 42-й, 41-й ми вже не ходили до школи. А то то був... учителя не було, то. Так, а потім той учитель, що мав сина, він же втік на Ликманову, ми його ще з Марусем Він ж дізом. був шпіон німецький. Так, то був шпіон німецький. І він все знав, і він все писав з тим комісаром. A jego mościa co mali dobrego przed wojną? А перед війном був так добрий, co Дзюбіна. Дзюбіна, а потім був Новосад, а потім був Погребняк. Два після Дзюбіни були ще. Може ще і
Ні. Чи то ostatni пішов з вами на схід? О, ні, у нас не було останній рік, як моя мама померла, то вже зашляхтовий священник хоронив. Погріб робив зашляхтовий ще. Już на Яворках księdza не було. Ну, ми вже ходили, але приїжджав зашляхтовий. Одну неділю у нас, а другу неділю на шляхтовий правив. А як погріб або co, то приїжджав. Що? Powiedzcie mi o tym, że ste sobie wzięli maleńki autobusy tego roku i z Żdyni, z Watry ste sobie pojechali do swojego sela, tam widzicie. Ну так, поїхали ми. Взяли ми ту, обіцяв нам один, поїде з нами. Це був прошлого року. Ну, візу му взяли і депортували му візу. Ніч не зробив, каже, за що. Ну, ми ще настроєно, і син, і внучка, і ну, ще на їхати. Ну, та ні, маршрутка. Ну, але якось внучка взяла газету і по газеті нашла і приїхали ми там, приїхали ми коло Ждені, подивилися. Я ж не раз там була, бо я їжджу, може, певні, що 10-й раз було. І поїхали ми на село, на Біловоду. Приїхали ми там, ну там ми побули. Були ми в п'ятницю, суботу, неділю. Понеділок ми поїхали. Походили, молоді по горах там показували. Був є хлопець той, що з нею ще учить. То він мана, то диска, то би показав. Ну, але ви були там раз, то сте бачили яке. Ну і поплакали трохи, та й так. І приїхали. Czy za rok ten festiwal буде jeszcze raz? Має бути teraz, пойде Філіп Кождийоний рік. Де? На Вшамницях, Ватра. Як на Яворках була вата. А Ватра то не Ватра ваша, то була Бачовка, ту як ще йде до... Дадуть нам паспорта, що получимо. Ну, а я не знаю, як нам дадуть паспорта, як будемо платити, як ці нам дадуть, бо я ще гадам, але я ще з Ропицьким не гадала, я не чула від Ропицького слова, що то, бо вони їздили до Польської і їздили туди, значить, до Києва, но що їм там якесь, щоб наш рок, щоб нам дали вже паспорта, покажи, їм і відразу віза. Oni się starają do tego, a jeszcze nie znamy jak буде. Ну. Бо я казала, ми з Лілем часто говорили, ми за то все Вже казали. до Нового року повинні рішити. Ну, поки Верховна Рада не буде зобрана, то ж не рішать. Бо Ющенко сам не мав влади таке підписати. Вони ж не вирішають, що пішов Ізраїль, то навіть не підписують може голодомор був. Nie, to wszystko zależy od Polaków, jak oni was, czy was, Tak. czy zrobią to lekkim, czy zrobią to trudne dla naszych ludzi, żeby mogli się Верну. wертати і поглядати свої землі. Так. А ми просили так, щоб наші діти і наші внуки, щоб могли приїхати, щоб вони мали право приїхати, щоб таке, як халабутку над головом, як і жони, щоб ми не платили за ніч. За ніч 22 злоти в Черницях. За ніч. Во. 22 злоти. Во. А на Яворках 20. Палатку брати. Палатку брати, ну, палатку не все даш ради. Воно би так, але як маsz де поставити її, ти ж. Nie? No nic, wyszła mi się tylko jedna minutka, No, także ja wam dziękuję Pani Olu za tą rozmowę ми i вам że ste mi bardzo... wydostawili wasze znimki. No, I my też ciężko z wami besiedowali, bo to były ciężkie czasy, ale так. Ви знаєте, як там є Лемко, поздравте їх від львовських, но родом з Білої води, з Чорної води, з Шляхтової, з Яворок. Бо я як даю, будь Богу, не вимивно на службу Божу в Польській, то все ще księdzy дивує. Że ja кажу, що змерли за wszystkimi, біла вода, Яворки і чорна вода. І за тими, що ще żyją. Żeby im Bóg zdrowie dał i dobry rozum. O to Pani chodzi. O. okay, dziękuję wam jeszcze raz. My Wam dziękujemy, że ste przyszli do nas, że ste tak sami
ваших співанках більше було слів так з заграниці, з руснаків, зі Словенська, І як польського? словенське, і польське слова були, і наші були слова. Але їх не можна було, як то кажуть, вивести на чисте. 2, 3, 4 слова і вже пісня. На весіллю як співали. Так. Польське то українське. Так, так. Як, видиш, не одно, як зацофане. Леча наша страшно знала. Видиш, як співали у нас, то польську співали. Вилетяла з-під наліпи, жабка зробила, ще з пані молодej бабка. Або пусте же нас, пусте, бо нас невеличко, бо нас тільки як в головчі маку сядемо до кута, не буде нам знаку. Та були такі пришпиви ті, але те, що ти... Ну, ось це, що там тримати в руці. Заспівайте. Ай, не буду співала, бо не можу. Так? Ні, ось це,